не може зупинитись. М'ятий папір, третя година ночі. Натхнення не дає зімкнути очі. Тому тих океан, за що вхапитись? Недостатньо часу, світ не може зупинитись. М'ятий папір, третя година ночі. Натхнення не дає зімкнути очі. Третя година ранку, дим в кімнаті. Чашка міцної кави, геть не хочу спати. Думки лізуть в голову, пальці бігають по клаві. Віртуально образ є, залишається зібрати. Налаштований конкретно, та і планів гори. Але тут проблема в темі, головне є горе. Написати про важке життя, таких пісень вже море. Може, що я суперзірка, це вже робимо орген. Шш, без імен, really man, той хлопчина бізнесмен. Really man, давай цю тему обминем просто. Не треба, щоб лайоба, тут треба, щоб йобнуло. Тільки так, бо інакше ми не робимо. Клопіть, але підбіти підсходить не дарма. Не тримаю нікого, тут вільна аудиторія. І ця історія, чесно кажучи, тупо ні про що. Кава закінчилась, так як і це шоу. Думок тих океан, за що вхапитись? Недостатньо часу, світ не може зупинитись. М'ятий папір, третя година ночі. Натхнення не дає зімкнути очі. Думок тих океан, за що вхапитись? Недостатньо часу, світ не може зупинитись. М'ятий папір, третя година ночі. Натхнення не дає зімкнути очі. А може печати просто їбашить соплі? Дівчатам до вподоби рими вимощені цукром. Цок-цок каблуками по підлозі. Власний батальйон під рукою та в дорозі. Та ні, залишимо ідею цю на потім. А взагалі закинути до розділу не потріб. Я ж нормальний тіп і до вподоби ритми олдові. А баби м'є там кріт та усілякі виконавці попові. До плейбоя мені як до тих зірок на небі. Тим паче я пишу тільки про те, що really have it. Світу не бачив, але є досвід за плечами. Мабуть, саме з цим і поділюсь зі своїм.